Доброго дня, це програма «Антитеза», я її ведучий Іван Цепрадюк. Ми розмовляємо і далі з франківськими інтелектуалами. Це вже третій цикл наших програм. «Антитеза» – розмова про наших гостей, як вони себе почувають під час війни, як відрефлексовують ці події, як планують своє життя надалі. Сьогодні ми запросили в гості на його території, у мистецькому просторі «Вагабундо» Ростислава Шпука. Вагабундо. Вагабундо. Спонсор простору букви «Г». Ростик – письменник, фотограф, громадський активіст. І сьогодні, я думаю, що ця розмова буде особливою в тому, що окрім всіх своїх мистецьких талантів, він має змогу в мистецькому просторі «Вагабундо» бачите, ну, просто неймовірний калейдоскоп людей, як і звичайних, так і творчих, і все це постійно проходить перед його очима. Ростику, як «Вагабундо» працює з початку війни? Бо коли я сюди заходжу, я завжди не позбуваюся думки, що для мене це був прекрасний мистецький простір, але перша думка завжди – це дуже добре бомбосховище. З початку війни тут почали відбуватися заняття для дітей, тому що позакривалося все надземне. І ще паралельно ми з Єремою Стециком вирішили, що треба зробити велику тотальну виставку «Для Бога я зроблю найкраще», це його проєкт. Художник Єрема Стецик, відомий франківський. Так, так. І він тотально завісив цими і дитячими, і професійними роботами, пов'язаними з релігією, там, з відношенням до Бога, всі стіни. І це додало їм такої подвійної броні, ну, якби ментальної. Та? І матеріальний люди, захист, та, і духовний захист. І дуже красиво. І люди почували себе страшенно захищено. І воно ще так якось навіть додало зайвої уваги для цього простору. Зайвої чому? Тому що насправді проходить деколи багато людей, і ти з кимось комунікуєш. І я вже не так добре встигаю ідентифікувати на вулиці, наприклад, людину, з якою я вже розмовляв там чи якось спілкувався. Я стараюся вже навіть не дивитися в очі, бо я не привітався з якоюсь жіночкою, а вона здоровається або так дивиться в очікуванні цього, що мені якось незручно. Але це не від хамськості, а просто від заторможеності от цього очного нерва, який не видає нерв здоровання відразу. Якби просто тому, що багато людей, ти, ну, дуже багато людей пройшло, не встигаєш, так. А люди ж, ну, в великій мірі схожі між собою, особливо в умовах цього нервозного стану, який зараз. І, ну, і взагалі це дивує, наскільки наші люди виявилися якимись красивими. Да? От якось так, нема панічності, є така якась тривожність, причому яку ми стараємось загнати там туди, назовні, щоб тут її не було. Але немає нічого такого, щоб створювало якийсь зайвий кіпіш. І нам було дуже зараз якось неприємно, коли ми проводили якісь гучні акції, ну, якби, от, наприклад, молодіжні концерти. Люди їздять туром по Україні і роблять такі хіп-хоп слем-вечори. Тобто вони під музику читають тексти і роблять змагання. І в них була програма збирання на броніки. І вони там це все публікували, скільки чого. І тут вони зібрали кілька десятків тисяч, це їм скинулось. Але ми не можемо закривати очі, що от робити вигляд, що в нас молодь якась така, а не така. І звичайно, що люди собі там десь ходять, випивають поза тим, ну і тут в дворах роблять кіпіш. Вони, словом, сусіди почали викликати якісь ці наряди. Але ми до того відношення не маємо, так? Ну, якби тут відбувається якийсь нормальний захід. І нас якийсь час так переслідували, якби. Тобто життя «Вагабундо», воно є дуже різне, насправді. Та, ти хочеш про це сказати. Так, але я хочу сказати, що я пишаюся нашою молоддю. І більшість тих хлопців, що тут скакали, там, і може хтось десь там і був п'яний на горі. Причому тут всередині я взагалі такого не бачив. Ну,
ніби розповідали, що в дворах там щось випивали. Ну, але це не наша проблема, та, не наша відповідальність. Але багато з них піде в ту саму армію, та? Без сумніву. І це ці хлопці, які забезпечили збір цих коштів. Тобто, звичайно, що будь-яка там дорога має там фоси, ну, навколо себе. Ну і це нормально. Я думаю, що вимагати для себе якогось такого надзвичайного комфорту зараз, от в цей час, коли сирени, коли там тривоги, о 8-й годині вечора, бо ти там чуєш голоси в подвір'ї великого будинку, величезного. Це якесь таке не дуже моральне, правда? Ну, так, звичайно. Так. Тому, а поза тим все якби дуже, дуже цікаво, і навіть от ця виставка, що у нас відбувалася, москальських реквізитів, ну, цих речей. А, цієї зброї використаної якої, та, це, передової. Це якесь було чудесне. Просто люди приходили як в музей масово, так, і нас так і назвали музей, це у вас музей, ми ніби не музей, а мистецька територія. І закінчилось тим, що їм самим якось стало страшно, бо там була, наприклад, рація серед реквізитів, і хтось з журналістів, ну, які це все фотографували, включив, вона запрацювала. І це був такий кипіш, це ж може прилетіти, тому що вони там можуть цей сигнал запланувати. І вони якось її швидше трохи зібрали, цю виставку, ну, побоялися просто, що, ну, бо це ж доступно, так? Але це було чудесно, бо тут військовий хор робив концерт, багато людей приходило щодня, просто така круговерть. І дуже тішить, взагалі, ну, ми якби і відкривалися для того, щоб опустити оце якось мистецьке життя десь там з небес у цих культурних заходів офіційних, так? В якусь таку доступну сферу, де можна більше, ніж всюди, і щоб люди, от, ідучи на щось одно, попадали на якусь іншу, чи акцію, чи виставку, чи щось таке, тому що простір мультикультурний, зараз виставка «Сороктея» триває, він один з найвидатніших галицьких художників початку минулого століття. І, наприклад, та молодь, яка приходить на якісь там... Принагідно може подивитися на роботи «Сороктея», просто побачити, який прекрасний і дивний, талановитий жив чоловік. Так, при тому, що вона не мала планів йти на «Сороктею» і, може, навіть не знала, але от тут виявляється таке. І нам це цікаво, якби присутність людей з іншої сфери, які потрапляють от саме це все переплітається. В паску цього мистецтва. Так? Ну, якби відмінність мистецтва і культури в тому, що культура, ну що вона, від слова культивувати, красу, щось таке піднесеність, а мистецтво воно часто працює з чимось брудним, з чимось таким відкинутим, ну, неприємним, але воно тебе переінакшує, воно тебе примушує самозадачитись і взагалі, ну, цей самоаналіз, от, ревізія себе. Наскільки я от це все розумію, наскільки я можу осягнути, і люди, які попадають і бачать щось таке, з чим їм важко впоратись, якщо це людина розумна, то вона починає якусь роботу всередині себе проводити. Та? Ну, всі ми би не відбулися, якби не якихось людей не зустріли вчасно в житті. Ну, ми і є сумою тих людей, яких зустріли в житті вчасно, які якимось чином вплинули. Показали тобі якусь музику, там, якийсь текст і так далі, і ти таким чином продираєшся. І чим вчасніше ти їх зустрів, то тим краще. Ну і чому там Софійка Андрухович і Таня Малярчук однокласниці, так? Ну, видатні дві письменниці, ну, наприклад. І це все одно, це працює, це еманує, самозаводиться. І... Ростику, ти бачиш тут, це... Війна також стала феноменом того, що в місті Івано-Франківську живуть люди з усієї України. І ти тут, в цьому мистецькому просторі, впродовж цих 9 місяців, ну, побачив, я думаю, вже, напевно, з усіх областей людей, говорив з ними, ну, якось перейнявся ними. Наші люди одинакові з усієї України, чи вони різні? Ні, ну, дуже різні. Ну, відчуваються львів'яни і відчуваються харківчани, донбасяни. Ну, це все там багато є категорій. Але
От те, що тішить, наскільки вони раптом стали одним цілим взагалі. Ну і навіть мені дуже подобається ця багатошаровість нашої мови, що є такі відтінки, та, є якісь там суржик, галицизми там, і так далі, там якісь соціолекти. І російська мова тепер для нас стала, як я називаю, асоціолект. І наскільки приємно, як ці люди переходять на українську, навіть ну, плутаючись, там, закидаючи російське, соромлячись. Не треба соромитись, це нормально. Ну, все одно це збагачує мову. Ну, якісь там навіть неправильні слова бувають дуже милими. І так, люди трошки різні. От навіть, ну, я ще я коли займався, ну, там, працював в нафті і газу на науковій роботі і їздив по Союзу, та? Я бачив оці особливо темпоральні якісь такі відмінності між людьми. От, як говорять, чим далі туди, мені здається, на схід люди трошки повільніші. От у них от є от ця от така неспішність, да, от во всьому. А чим далі сюди, на захід, воно так ніби прискорюється, якісь оці реактивність. Хоча, ну ясно, що це суб'єктивно, це дуже так, але показником є мова. Та? Взагалі є оця теорія лінгвістичної відносності, яка говорить, що мовлення, стиль мовлення і мова дуже впливає на розум. Тобто особливості мови. Та? І якби люди одного мовного кола, вони мають певні ментально-темпераментні відмінності від людей іншого кола, просто за рахунок того, що як от мова конструюється, та? І вона так тебе примушує думати. І це ще, до речі, ще одна відмінність, що нам треба подалі від російської мови, чистої, неочищеної української мови. Тому що ми таким чином якби собі ще більше відмежовуємось уже на рівні мислення. І оце зараз так, тут це все відчутно. І от, наприклад, той же ж Нікіта Тітов, та, який от має бути, він розповідав, що він такий був трошки ну, от ватнуватий, от як він про себе говорить, приблизно так. І от він все ж таки зараз чудово говорить українською, він так. Він, до речі, соромився давати інтерв'ю, тому що, ну, от як-то завжди, в силу нечистоти цієї своєї української, хоча мені здається, в нього чудово все виходить. І все, і думки змінилися. Мова почала робити митця. Тобто митець був, а вона почала його шліфувати. Мова — це ж точно наука. Без сумніву. Це як математика, по-своєму. І є люди, які, ну, мають особливе препаративне відношення до слова, які знають, що воно складене, як з ним поступити, куди можна вивернути. Як викрутитись з того, що ти не знаєш якогось слова цією мовою, та? Але, ну, завжди ж є купа способів. І це навіть цікаво. Ну, що може бути цікавіше, ніж мова взагалі? Це ж те, ну, це дихання, та? Спосіб, якби. Ти, Ростику, один з тих, хто мешкає в цьому місті, містян, родина якого тут, як звикли казати на Галичині, жила спокон віку. Бо, ну, дуже насправді тяжко завжди відстежити до кінця коріння власної родини, яка так довго живе на одному місці. Та бо і сам Франциск не такий старий, не живе спокон віку. Але таких людей і таких родин не так багато, на превеликий жаль. Так. І ну, ти доповнив портрет своєї родини і свій власний тим, що ти один з тих, хто найбільше боровся за старе місто до війни. І от таке відчуття у мене особисто, що це було все в минулому житті, не менше року тому, коли за кожен буквально квадратний метр старого міста з забудівниками, з владою, ти і однодумці вели просто вперту боротьбу. Це все відійшло вже остаточно в минуле, чи закінчиться війна і знову повернемо? Чи не будемо чекати до кінця війни? Слухай, на жаль, у нас ці потреби резистентності дуже велика. В великій мірі тому, що влада часто взагалі не розуміє міста, хоча б тому, що
ті, хто приймає рішення, наприклад, не звідси. Та? Це не є мінус, це таке, але так якось на практиці випливає, що все одно щось таке цінне, та? Воно потребує якогось захисту. І те, що зараз відбувається, мені нагадує іноді, не завжди, бо є класні речі. От нанесення асфальту, але якимось ямковим ремонтом, і таким чином у нас виникла клаптикова архітектура. Знаєш, ну, якби посеред міста з'являються якісь будинки, які пригнічують все навколишнє. І та якась сецесія, вона вже виглядає взагалі якоюсь недолугою, бо тут о, такий красень. Ну, от на Шевченка Благо Імперіал цей будинок. Та, ну, як так? Ну, будинок ж красивий сам по собі, тільки перенесіть його кудись, і буде все добре. Але тут, коли там висота в 4 рази менше з сусіднього будинку, так не робиться. Ну, тому що треба вважати на все навколишнє. І це є ціла наука архітектоніка, яка про це говорить. І от приклад Шевченка, де я виріс, та, і де там дотепер, він є от просто це от розгортка міста. Там вся, всі зрізи, всі стилі архітектури і взагалі сам початок, як повстала ця вулиця, коли цей Ромашкан садив липи вздовж, бо він там мав віллу на тих болотах, на які було страшно ходити ввечері. Він керував хором там в цій вірменській церкві. Їздив по вечорам, ну і дерева окреслювали дорогу, бо світло було погано тоді. І це прекрасна вулиця, ну і вона пожежу цю створила, яка там місто започаткувала фактично кам'янета. Одним словом, і зараз була чудова ідея влади, і так само, як ця чудова ідея і реалізація на площі Міцкевича, зробити пішохідну вулицю. Боже, ну це ж так класно. Ну, зробили. І після того побудували кілька висоток, до яких треба мати під'їзди, по 200 машин в дворі. Тобто, як ця пішохідна бруківка це все витримає? Ну, зрозуміло, що коли ці будинки заселяться, воно все помре. Не буде ніякої пішохідності, там вже важко пройти в день. І це говорить про послідовність. Тобто, історія капіталовкладення, вона в добрих економічних там мізках, вона має якусь таку от початок, кінець, і одно друге має доповнювати. І це має бути не якась там кардіограма, а має бути щось таке, що от я знаю, що буде в кінці цього мого початкового капіталовкладення. То нащо робити пішохідну вулицю, якщо ти знаєш, що тут будуть машини? І у нас є приклади доброї архітектури, нової. Ну, взагалі ніколи не може архітектура наслідувати там старі часи. Тобто я на цій вулиці будую будинок, вулиця Старовинна, значить, має побудувати щось старіше. Нічого подібного. От, і мені сподобався той віденський спосіб вирішення питання, де скляний будинок дзеркальний побудували на Шевченка. І мені так було радісно, коли це робилося, бо цей будинок буде віддзеркалювати небо і стару архітектуру. І вже ніби він так просто зілється, він висотою не перевищив сусідів. Все так класно. І тут напроти нього виростає величезна 9-поверхова хрущовка. Тільки вікна в хрущовці обрамлені пластиковими карнізами такими ліпниною квазі. Кіч незбагненний, з квазі-балясинами на балконах. Ну і все, і вже той будинок, і що? Ти дивишся на нього, і він тобі відображає квазі-балясину гіпсову, розумієш? Ну. Тобто місто, яке не має генплану, яке не має взагалі ідеї свого розвитку, воно приречено на щось таке. Може взагалі тоді відмовитись від цього? І от як Хандервасер, цей архітектор, казав, що кожен мешканець має мати право навколо свого вікна, доки він може витягнути руку, здирати шкатулку, розмальовувати, як він хоче, і робити, що хоче. І може таким шляхом піти розвиватися. Ростику, але в тобі існує твоє одне з багато твоїх альтер-его, це фото. Его. І ти завжди, ну це просто роки, особливо у Фейсбуці, просто маса твоїх фотографій, які ти робиш, і такі унікальні ракурси міста, старих будівель, вулиць, дерев,
все це, ну я вже про людей навіть не кажу, все. Як ти це все знаходиш? От, місто зовсім якесь інше в твоїх фотографіях, ніж так іти дивитися. Ну, власне, що нема сенсу фотографувати те, що всім очевидно. Та? Ну, просто взяв, строфав будівлю, ну і що? Ну, всі це і так бачать, кожен так може строфати. Тобто, якщо вже витрачати час на цю фіксацію, це ж палець зношується кожен раз, то вже на щось таке, що так не побачить. Та? Або присутність якоїсь хоча б людини в цей момент в цьому кадрі, ну, наприклад, хтось з вікна визирає, або щось, ну, щось. Ну, але найкраще, якщо йдеться про архітектуру, звичайно, це якісь несподівані ракурси, деталюшки і так далі. І я ось робив виставку зараз на свій день народження, я собі роблю виставки. Я її назвав «Деревообробка», і я зробив такий хід. Я зробив кадри архітектури з деревами або з елементами дерев, їх сумістив, цей кадр відзеркалив, сумістив, і знову відзеркалив, сумістив, і так виходило по три якби тої фрагменти того самого в одному кадрі, але вони на стику дають дуже класні узори. І, але це фрагменти такі, так? Слухай, і більшість людей не могли впізнати, що це є. Це говорить про якусь нашу неуважність, так? Думаю, бо що так. Ми насправді мало людей у нас око дивитися. Замилюється, і мало хто дивиться вверх. Так, а це ж страшенно цікаво. І от чим мені подобається от той самий Фредерик Януш, який побудував от сумнозвісний тепер уже Дністер, і обидва будинки на початку сотки, Хованця і Гаусвальда. Ну, це все наше місто, це все історична частина. Так. Ну, про нього взагалі окремо там окрему розмову може бути. Але він скульптури розмістив на горі. От на будинку Гаусвальда, особливо там, де золоте вікно, там скульптури сидять на самій горі. А за рогом, на другій частині цього будинку, трошки нижче, ну і напроти теж там третій поверх. Тобто ти хочеш, не хочеш, мусиш дивитися. І ще мені сподобалося, що він цих скульпторів, які це робили, братів Антоніків, він знайшов на цвинтарі. У них майстерня на цвинтарі. А взагалі у нас же ж місто такого цвинтарного типу. Та? Воно таке сповільнене, кам'яне, там світло так якось грає, цікаво, тут квіти. Ну, на сотці продають металеві квіти постійно. Це гарне зауваження, те, що місто цвинтарного типу. І те, що чільні скульптури міста виконані цвинтарними майстрами, але класними. Вони дуже добрі. Тобто вони потім і пам'ятники робили таким воїнам. Але все одно, от те, що я переглядав, що знайшов з їхніх робіт, крім того, що на цвинтарі, і шкода, то все поруйнували. Але там дуже класні роботи. Він, Януш, знав, кого бере. Ну, це ж чудово, яка там пластика, та? Там от мало що від якихось луврських об'єктів відрізняє їх. І от в цьому, наприклад, Дністрі вже Януш не використовував скульптуру, там тільки медальйони, але він зробив цією будівлею сценарій вулиці. Це якби будинок геній місця, та? От ти заходиш і проходиш через велику цю колонаду, портик такий повздовжній. І причому такий, що тобі там парасолі не треба буде хвилин 5 майже. Ну, там. Тобто можна сховатися чи від дощу, чи від сонця. Де в нас ще є місце, що можна скласти парасолю. Та? І, ну, і її тепер це все хочуть якимось чином зруйнувати, зажерливі люди, ну таке. І біда в тому, що Франківськ, він ще унікальний тим, що в нього, як для такого міста, критично мало якихось таких класних пам'яток архітектури. Тому кожною треба дуже дорожити. Ну, треба так вже на то все вважати і так якось берегти цей стиль. Але виявляється, що немає правил гри. Тобто можна собі, так? І
все ж таки влада вмиває руки, якось там звинувачує активістів, що вони не дотиснули. Ну і це їм пробачити ну, не можна. Ну, тобто історія буде продовжуватися, так чи інакше? Ні, ну, звичайно, не зважаючи ні на війну, ні на що. Це неможливо. Твої, повернемося до слів тепер, від образів до слів, тому що думаю, що все, банально скажу, але з цього все і починається. Ти є і також дуже активним і добрим блогером. Ти постійно пишеш якісь історії, довші, менші, але намагаєшся якось розповісти про те, що ти бачив, почув і інтерпретувати якось. Деколи це смішно, інколи від цього гірко, але воно, принаймні, кажуть, ніколи не залишає байдужим. Тобі не втомливо це постійно робити? Чи не обридає писати у Фейсбуці? Та ні, взагалі це час, якого ти не помічаєш. Тобто, деколи там такий текст написав, і ти взагалі не стямився. Та? І це, ти, ну, це тебе заводить, це якась така гра. І я розумію, що це моменти щастя, насправді. Ти в той момент був щасливий, тому він там не вкрав тебе життя, та? Бо ти цих пару годин не прожив. Ні, це дуже цікаво. І ну, тим більше конструювання тексту, це ж така інженерія, якби внутрішня. Я навіть. От, і мені дуже добре оце межувати фотографію і тексти, тому що від текстів треба відпочивати. Ну, інакше це графоманія, і треба накопичити оцю здатність висловитись, та, оцю стрільбу. І тут фотографія приходить. Чергуєш. Але взагалі, ну, мені цікавіше писати, ніж займатися чимось візуальним, тому що я вважаю, що текст — це найскладніша образність. Найскладніше передати щось таке текстом, бо, ну, наприклад, кіно, воно заволікає музикою, там, якимись красивими картинками. Та, хоча там теж можуть бути чудові тексти, ну, як у Вуді Аллена, наприклад. А тут все, ти без фасцинацій всяких, без допоміжних засобів, ти, от, попробуй замани людину в текст, тим більше в довгий, та? І от, наприклад, ця моя книжка, ну, вона ж груба. І, ну, зараз якраз хотів перейти. Так, і я розумію, що якби кількість відгуків, якихось взаємин з текстом блогу, він взагалі неспівмірний з тим, що з книжкою відбувається. Та, дуже мало рецензій взагалі на книжки в Україні. Тобто це робота неспівмірна з вихлопом, та, от написання книжки. Тому просто так сісти книжку писати я би і не писав. Ну, я, зрештою, так і робив, що там частина блогів, частина дописана вже спеціально, ну, і ті блоги, вони переінакшені, вони вже там розвинуті. Ну, бо але ти, книжка це дуже відповідає. Ми вже так плавно переходимо від блогів до книжки. Ти свій роман, нагадай, як він точно називається. Модельний ряд, крапка, хроніки. Хронік. Ти казав на презентації, я дуже добре, що він фактично 10 років створювався тобою. Ну, це була клопітка робота, і він такий об'ємний доволі вийшов. Та, там є, що почитати. Ось. Але роман все ж таки стався. Тобто ти не обмежився слухай, блогами? Слухай, але я коли його писав, я не знав, що я пишу книжку. Ага, я собі що такий хід? Писав. Ти писав, почало складатися у книжку. Потім вже, ну, потім багато чого дописав спеціально для книжки. Ну, для того, щоб це не був якийсь набір там чогось раніше. Ну, бо треба бути чесним по відношенню до покупця книжки. Та? Він мусить мати те, що до чого ще не було, ну, чого ще ніде не було. Але, та, але це, ну, це дуже якесь таке цікаве заняття. Я розумію, що більшість книжок в Україні, вони, кількість затраченої роботи, вона неспівмірна з от кількістю прочитань, які будуть після того. Але то і не має значення особливо. Єдине, що я дивуюся, якщо люди пишуть якісь марнописи, ну, ну таке, що ну, неможливо просто читати, та, ну, там, якесь нецікаво чи нудно, бо
Для чого цим але, це робиться? Але є, та, є, є графоманія, я думаю, що є так, є графомани, а є графоманіяки. Це отут видно дуже. Бо деколи графоманіяцтво, ну графоманія це ясно, це бажання писати, а графоманіяцтво це ще бажання читати комусь то, що він написав. А я тепер придумав такий проєкт, роблю бомбосховище для віршів, і тут ж страшенно багато цікавих людей та, проходить, і поети, і так далі. І я прошу їх прочитати на камеру віршик, і, ну, і тут широкий діапазон від найкращих поетів до якихось графоманів, ну, наприклад, наша прибиральниця щось читає вірші, вона дуже класна жіночка. І, звичайно ж, все таке собі щось там, щастя, здоров'я, але це дуже весело, це класно, це живо. Ну, ти показуєш всю палітру, насправді, тих, хто працює з поетичним словом. І мені здається, що це отака відбиток часу. І ну, серед цих графоманів, ну, в них теж бувають дуже якісь класні штуки. Ну, як класні, такі, які просто цікаво, якщо от обрізати їх в часі, не дати дві години на читання, то це може бути щось дуже добре. І воно співвідноситься так, якийсь дає несподівану реакцію, як Клеми, знаєш, от плюс-мінус. От ці високі поети, не дуже високими. Ну, такі. Ну, словом, я цей проєкт накопичую. На такі серії я би хотів зробити з часом якийсь такий більший, ну там, фільм, наприклад, ну таке ж документальний. І тим більше, що це все в часу цього війни, коли, ну і тут справді бомбосховище, ну, тобто воно так, ну. Роман твій, щоб розуміли, про що йдеться, ті, хто дивиться цю нашу розмову, він про, скажімо, талановитих, але дуже дивних людей. І, ну, ти унікальний в цьому сенсі, насправді. Що ти звертаєш увагу на героїв, які є поруч, але які вважаються традиційним суспільством упослідженими, маргіналами, якими б вони яскравими не були, як би не кидалися в очі. Нащо ти це робиш? Дивись, я це вважаю культурною апропріацією. Та? Тобто я беру людину з життя, і роблю її героєм книжки, бо ну, там майже всі такі реальні персонажі. Але ставлю їх там часто в якісь такі ситуації, в яких вони, наприклад, не бували. І завожу в режим якогось такого цікавого висловлювання, от коли вони там на коні. Та? І ну, якби якщо ти пишеш про людину, яка справді існувала, то твоє завдання не зробити її ні дурнішою, ні гіршою, ніж вона була насправді. Кращою можна, але не навпаки. І це велика відповідальність. Та? І, наприклад, той же ж Парфьон. Один з героїв та, ну, роману. Лейтмотивний так. Герой, наскрізний такий. Він, коли я ще про книжку взагалі не йшлося, там, просто я писав про нього тексти, в журнали десь там вони були. І журнал «Шо» видав велику публікацію з кольоровими фотками. Боже, він такий був щасливий Парфьон. І він це все ходив, читав, показував, і це йому дозволяло ще й жити, бо він став біля себе, біля Надії, там він сидів, малював. І люди, як бачили журнал, вони в нього купляли роботи, він мав за що випити там, і це поїсти. Ну і це йому було. І оці люди, вони якби свідомо відмовились від якихось гарантій безпеки. Та? Вони нехтують якимись цими умовностями. І в цьому теж якась така культурна героїка. Те, що ми би там казали, що ти маєш на себе вважати, так, наприклад, Ілюка Люкіна це заводило, і він все робив, щоб... Це музикант. Та, ні, він режисер. Режисер. Сценарист. Там він який знімав класні кліпи, мультики і так далі. Але взагалі, ну і перед тим журналіст, перед все, він там з мікрофоном по телевізору бігав. І такий людина з чудовим почуттям гумору, але як тільки з'являлася якась небезпека, о, так це ж, ну, тобто, можливо, що це
якась гормональна потреба, я не знаю навіть, тому що це нераціонально. Бо як люди відмовляються від якогось абсолютного благополуччя, у нього була така кар'єра попереду, ну там, і такий шлюб чудовий, і все таке, і він це все. Людина все це покидає в якийсь момент. Будь-яким випадку, все то є різні обличчя тебе. Але всі вони концентруються для тих, хто приїде сюди у Франківськ, Вагабунду. Бо тебе тут фактично можна постійно застати. Ти не лише господар, а той, хто реально підтримує на плаву цей культурний мистецький простір. Яке майбутнє цього простору? Що з цим всім буде далі? Тому що, як свідчить досвід, ну, минає там рік, другий, 10 років, і ідея себе вичерпує. Або духовно, або нема фінансів це отримувати і так далі. Слухай, я думаю, що зараз будь-які думки про майбутнє, вони, як впираються тільки роздумуєшся, стіну, вони стають тупиковими. Так. І щось планувати я і так ніколи не любив. Мені подобається якісь несподіванки, які сам собі робиш. Да? Ну, от, ніби не планував, а зробив. То тим більше про це говорити зараз я особливо не бачу сенсу, але простір такий великий, універсальний, що його можна буде в щось переінакшити, ну, але трансформувати, якщо буде потреба. Так, але я би не хотів, щоб це відходило від цієї з мистецької магістралі, щоб воно сходило. Ну, бо це те, що найпотрібніше зараз. І я думаю, що якщо б от культурна ситуація там, на Сході, туди далі, в Росії, було трохи інакше, то цієї війни би ніколи не було. А ми під великим впливом, вона еманує Росія, вона ж смердить так, що аж сюди заносить. То треба якось все ж таки чинити опір мистецтвом і робити щось таке, що, щоби стало модним. Та? І дивися, от ці хлопці, що приходять пограти, поджемити, вони ж не мають більше особливої ідеї, та? Тим більше зараз. Та місця нема такого. Так, я розумію, що, наприклад, спілчани, вони мають щось там таке, вони можуть там збиратися в якихось там бібліотеках і щось собі робити. Я це розказував цій поліції. Ну, а ця молодь, от вона де це має робити? Ну, це може бути взагалі і мені не подобатись, наприклад, що щось там. Але це не значить, що цьому не має бути місця. Ну, чому ми, 50-літні, маємо вирішувати, що мають робити молодь? Та? А може, навпаки, це значно краще. І, тобто, все ж таки, я думаю, що принаймні, поки ми ще живі-здорові, воно так і буде розвиватися. А вже що всередині відбувається, вже ці нюансики, от якраз було б цікаво, щоб більше молоді залучалося для того, щоб якісь нові ідеї свіжі штовхати. І подивимось тут, ми не спішимо. Ростику, я тобі дякую, насправді, за цю балачку, тому що вона, наші балачки, як русло річки, вони формують самі себе. Особливо під час війни, коли справді щось планувати на завтрашній день вже неможливо. Ми живемо тим, чим є зараз. Але я би всім хотів сказати, хто зараз дивиться цю розмову з Ростиславом Шпуком, що коли вони будуть в Івано-Франківську, то вони в будь-який момент можуть прийти в центрі міста, в мистецький простір Вагабундо. І якщо не буде тут якоїсь акції, то ще якась акція точно не завершилася. Буде якась та тиша, та, щось мистецька буде. Тиша. І тут буде письменник, блогер, фотограф. І просто, як на мене, дуже файний чоловік Ростислав Шпук. Дякую. Дякую.